Тут немає містики чи наукової фантастики. Новий роман «Жорстоке небо» Максима Кідрука – драматична історія про житейські перипетії, які відбуваються на тлі розслідування катастрофи українського авіалайнера. Як каже автор, він давно хотів написати роман про авіацію, якою захоплювався з дитинства. А ще зауважує, що цим романом продовжує започаткований ним в Україні жанр технотрилера. В Україні жанр технотрилеру до виходу мого бота у 2012 році був абсолютно невідомим. В Україні в мене плюс в тому, що я йду новатор, я ставлю певний новий жанр, і це завжди привертає увагу читачів. Та не лише новий напрям у літературі освоює в цьому романі Максим. Головним героєм тут є не юнак, як зазвичай, а дівчина. Щоб більш реалістично змалювати образ, автору довелося вивчати специфіку внутрішнього світу та навіть гардероб слабкої статі. Я проговорив цей персонаж до того, що я його писав, проговорив з багатьма моїми подругами того ж самого віку, що головна героїня. Ось я безсоромно брав у них, ну, в лапках, брав з їхнього гардеробу різні речі, які потім тягнув в роман, описував різні їхні звички. На презентацію нового роману прийшов і студент водника Володимир. Він прочитав усі попередні твори Кідрука. Каже, у них багато деталей, пов'язаних із рідним їм обом університетом. Та сама воєнна кафедра, про яку було згадано в боті, і ще деякі технічні терміни, які знайомі також лише інженерам, і, ну, загалом тим, хто вчився водніку. Максим Кідрук презентував свою книгу в обласній книгозбірні. Працівники її зазначають, що зараз українська література популярна, користується попитом і твори цього автора. У нас діє зараз виставка «Коронація слова», на якій представлені лауреати цього конкурсу. І серед них оці книжки, що зайняли. Лауреат премії от Макс Кідрук. А поки читачі знайомляться з «Жорстоким небом», Максим Кідрук уже працює над новим твором. Цього разу це буде драматична історія про події в Україні, які призвели до Революції Гідності. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».